Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Всесвітній день охорони навколишнього середовища – захист лісів України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – начальник відділу охорони та захисту лісів філії «Східний лісовий офіс» Валерій Величко. Вітаю вас. Доброго дня. Війна знищує довкілля всієї України. 67 мільярдів доларів – це збитки довкілля від війни. Це не повні цифри, оскільки багато територій окуповані, і що там відбувається – невідомо. Сьогодні ми поговоримо про захист лісів і не лише зі сторони небезпеки для них від ворожої агресії, а й про незаконні рубки, необережне поводження з вогнем у лісових масивах та природні шкідники лісу. Пане Валерію, розпочнемо з однієї з найбільших небезпек для лісу – це вогонь. Скажіть, будь ласка, скільки пожеж сталося на території лісових масивів Дніпропетровщини вже з початку року? Ну, вже з початку року сама перша пожежа у нас була ще в лютому зафіксована, 27 лютого. Вже з початку року 36 випадків лісових пожеж. Слава Богу, це була низові пожежі, це практично нема. Не нанесена шкоди лісам, тільки підстілка вигоріла, там трав'яний покров, а практично всі дерева живі. І загальна площа, яка пройдена вогнем, 13 гектарів. Це не дуже багато, це внаслідок активної такої роботи, співпраці Державної лісової охорони і працівників ДСНС, тобто практично розповсюдження вогню на значній площі не виникало. Дай Бог, щоб до кінця року так. Так, але ж пожежонебезпечний період саме ось в розпалі, так, температура повітря підіймається, так. І шкоди може бути значно ширіше, може бути шкода велика, але це залежить від, в першу чергу, від населення нашої області. Да. У нас більше в останні роки значно покращилася ситуація щодо до вимог щодо дотримання правил пожежної безпеки. Да, дотримання правил пожежної масивах. Безпеки в лісах, то крім того, діє ще заборони розпорядження голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації щодо заборони відвідування лісів, не тільки хвойних лісів, підкреслюю, а всіх лісових масивів, і листяних, і хвойних. Тому я вважаю, що це такий великий плюс. Фактор такий, що збережені все ж таки можуть бути наші ліси. От ви зазначили 36 випадків пожеж. Скільки з них є результатом дій ворога, скільки необережності людей? Ну, практично від бойових дій у нас зафіксовано 6 випадків на загальній площі 1,7 гектара. Тобто 30 випадків – це все ж таки внаслідок необережного поводження з вогнем населення. Це сільгоспали або ще щось таке, що може хтось там щось оборонили. Не дотримувалися правил та поводження з вогню, і поля ж обробляють, декілька, так? Декілька випадків у нас було, що сміття випалювали біля кооперативу дачних, звідти пішло полум'я на розповсюдження, пішло на лісові масиви. Ну, слава Богу, що у нас оперативно зреагували, і розповсюдження такого на великій площі, ще раз підкреслю, у нас в цьому році не було. Завдяки злагодженій роботі, так. Так. От як у лісі фіксується сама пожежа, хто за цим слідкує, розкажіть, опишіть процес сам. Ну, у нас, дивіться, пожежна безпека у нас ділиться на три таких складових частини. Це перше. Частина – це попереджувальні заходи, це у нас створення, догляд за мінсмугами, там робота з населенням, перекриття позапланових доріг, аншлаги, там тому подібне, наглядна агітація. Друга складова – це визначення, якщо виникла пожежа, де вона пожежа і тому подібне. І оперативна, і третя складова – це гасіння лісових пожеж. Ну, а
Як определяється, де виникла пожежа? Це у нас в області працюють 15 пожежно-спостережувальних щогол з системою відеонагляду. Крім того, проводиться наземне патрулювання в складі рейдової бригади у нас в складі Державної лісової охорони, працівників ДСНС, працівників правоохоронних органів постійно рейдують, проводять рейди щодо виявлення порушників правил пожежної безпеки і, крім того, щоб виявити, якщо є наслідки такі загорань. Ну, а після того наступає такий період, якщо виявлено загорання лісу в якомусь там кварталі виділі, то вже сили швидкого реагування, так звичайно, у нас є відомча пожежна охорона, це у нас модулі, лісопожежні модулі на пристосованих машинах, пожежні автомобілі є, і крім того, є трактора з ґрунтообробним обладнанням. Тому що лісові пожежі без окопування, без опахування очага пожежі практично, ну, важко зупинити, важко загасити. І крім того, у нас дуже тісна співпраця з працівниками ДСНС. Ми не чекаємо, у нас домовленість є не чекати, коли там щось, там ситуація виходить під контроль або ще щось, негайно виїжджають підрозділи ДСНС і сумісно ми займаємося гасінням лісових пожеж, особливо в тих випадках, коли пожежі виникають внаслідок збройної агресії ворога. Тому що без працівників ДСНС, самі розумієте, там вибухонебезпечні предмети або ще щось може бути, без працівників ДСНС ми не можемо, ми не маємо права гасити такі лісові пожежі. Це дійсно ризик для життя і для всього. В першу чергу це ризик для життя людей. Пане Валерію, ви зазначили 15 пожежно-спостережних щогол. Чи вистачає їх, чи, можливо, будуть додаватись ще? Ну, у нас ще планується. Вони розташовані в першу чергу по тим лісництвам, де переважаюча більшість насаджень – це хвойне насадження, які в першу чергу страждають від лісових пожеж. В листяних масивах, ну, не такий наслідок від пожеж, від виникнення для лісу проходити. І там поки що у нас таких патрулювання тільки наземне проводиться, без застосування щогол і телевізійних систем спостереження. Але ми плануємо, ми працюємо над цим, щоб збільшити сітку, так звану, щоб перекривали, щоб, самі розумієте, якщо якщо виникла пожежу зафіксована з двох-трьох точок, то краще зафіксувати там координати того міста, де виникла лісова пожежа. Тому ми поступово будемо розширяти цю мережу цих щогол з телевізійними системами спостереження. Що ще робиться, аби знизити ризик виявлення пожеж у лісах? Ну, я ж кажу, в першу чергу це у нас попереджувальні заходи. Це створення, догляд за мінсмугами, особливо це якісна така допомога це для гасіння і для того, щоб не розповсюджувалися низові пожежі, в першу чергу. Це, я ж кажу, що робота з населенням, це перекриття позапланових доріг, виставлення наглядної агітації і рейдова робота. Робота рейдовими бригадами, це об'їзд, обход, у нас пішохідні є маршрути, є маршрути на автомобілях. І саме в першу чергу, звісно, ми оберігаємо це хвойне насадження. Чи посилюються рейди в пожежонебезпечний період? От в зимовий, припустимо, їх менше було, а в літній більше? Тут дивиться, коли наступає пожежонебезпечний період,
Цілий рік у нас рейдова робота щодо виявлення порушників незаконних рубок, там правил полювання, тому подібне. А браконьєрів виявлення і незаконних чорних лісорубів, так званих. А при наступі, коли наступає пожежно-небезпечний період, збільшуються нові вже бригади, у котрих в першу чергу це обстеження щодо виявлення пожеж і порушників прав пожежної безпеки. Але це ж не визначає, що вони, ці бригади, якщо не обнаружили там якогось порушника, незаконного рубщика або браконьєра, що вони приїжджають мимо. Ні, ні. Це комплексно такі рейди, але да, ви праві, що пожежно-небезпечний період збільшується сама робота іменно рейдів. Рейдів більше, так. Да. От дійсно важлива проблема незаконних рубок, ви зазначили лісів. Скажіть, як взагалі справи з цим питанням, наскільки це серйозно зараз стоїть і чи часто люди намагаються незаконно здобути деревину? Так, на жаль, для нашої області, де не дуже багато лісових масивів, лісів, у нас лісистість буквально 5,2%, це дуже-дуже мало, менше, ніж у нас, це в Запорізькій області тільки було, і в Миколаївській. Це дуже мало, і практично кожна деревина, ви самі розумієте, що таке ліс, для чого він, це і кисень, і тому подібне, і рекреація, і захист від водно-вітрової ерозії. У нас, наприклад, ліси – це не промислові, це не для вирощуються ліси, не для здобутку деревини, а саме для того, що я перечислив, для охорони від водної… Для нашої екології, від… Да, так, в першу чергу для… так зване для природний фактор. Гені, так. І тому будь-яке от вирубування дерев самовільне. Да, рубки є, але ми, лісівники, проводять рубки згідно наукових досліджень, згідно відводів, згідно пропозиції і тому подібне. Тобто не вирубуються, на жаль, при незаконних рубках, вирубуються самі здорові, самі якісні дерева, самі такого високого бонітету, високого класу. На жаль, у нас, да, багато. Зросла кількість чорнолісорубів? Ну, ви знаєте, я б не сказав, що вона зросла приблизно на однім рівні. Але ліс потерпає все ж, так? От так. Що загрожує чорним лісорубам? Чорним лісорубам, в першу чергу, це адмінштраф від 500 гривень. І плюс за кожну деревину там шкода нараховується в залежності від діаметра стовбура. І практично на кожну самовольну рубку, незаконну рубку, подаються матеріали правоохоронного органу і заводиться кримінальна справа. А кримінальна справа там вже і позбавлення волі, це вже може людина сісти і заграти. Розцінюється як злочин, так? Так, це вже кримінальне порушення. Це не адмінпорушення, якщо порушив правила пожежної безпеки, якщо воно виникла внаслідок того пожежа, якщо виникла пожежа, це теж кримінальна справа. Якщо ти костерик розвів або ще щось, то адмінштраф. Ну там великий штраф, там більше 1000 гривень за те, що ти там костерик розпалив. Це, так, вибачте, є по карману добре, дуже добре. А я ж кажу, що будь-яка незаконна рубка – це вже кримінальна справа. От щодо шкідників у лісах, це теж також така є проблема, які вони бувають і яку небезпеку несуть? Ну, є шкідники, це листяні, які питаються хвоєю, листями, є стоборові шкідники, є і хвороби лісу. На жаль, хвороби лісу, є така хвороба, це рибкове заболівання, коренева губка. На жаль, це у нас також є, у нас на Московській, в Петриківці є такі очаги, чим воно дуже таке
шкідлива, тому що практично ніяких препаратів, ніякого для лікування, не для лікування від кореневої губки немає. Лише рубка, лише вибіркова санітарна рубка, тому що будь-яких засобів зараз ще не існує. Стосовно шкідників, ті, які поїдають хвою і лист, це у нас є біопрепарати, це в першу чергу для сосни, це рудий, звичайний пилильщик, він їсть хвою, ну, слава Богу, у нас минулому, в цьому році таких великих очагів не було, щоб дуже велике об'єднання хвої було, там, якщо більше, там, 30-40% це вже може насадження загинути, не загинути, але виникає пошкодження, дерева трохи послаблюють і виникає проблема в тому, що вони можуть заселитися стволовими шкідниками. Це короїди, це зладки, це які вже на послаблені дерева нападають. Якщо дерево не послаблено, якщо нема ніяких очагів, там нічого, воно витримує, я ж кажу, до 25 і більше об'єднання хвої. Наприклад, дуби, дуб, у нього є така цікавий захист, є зелена дубова ліставійка. Бувають такі роки, що практично повністю лист на дубові з'їдається цією листовійкою. Вона відраждається, уходить під стілку, але у дуба є спящі почки. Після того, може, хтось і наблюдав таке, що дуб начебто голий стоїть після того, як відробили ці шкідники, а потім він раз розпустився. Оце таким засобом дуб без втручання людини бореться з цими шкідниками. Самовідновлюється. Самовідновлюється. Ці спящі почки просипаються, просинаються, і дуб продовжує далі рости. Пане Валерію, дякую вам за таку інформацію. Дійсно, треба берегти нашу екологію, берегти наші ліси. Головна проблема – не нашкодити. Так, головне зауваження до відвідувачів лісу – не нашкодити. Нагадуємо, сьогодні говорили про Всесвітній день охорони навколишнього середовища, захист лісів України. В гостях нашої студії був начальник відділу охорони та захисту лісів філії «Східний лісовий офіс» Валерій Величко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.